що треба. Тому що, на жаль, і делегують на можливості управління. Якщо люди не бачать результат, а де він бачиться? Коли ти йдеться, ми прийняли, молодці, ми всі молодці. І жити в Україні, тому що тут краще, ніж в інших країнах. Я хочу працювати в Україні, тому що тут, в Україні, тому що тут є можливості. Держава не вмішується, не мішає. Держава дає ці можливості. Я хочу повернутися в Україну. І таке питання. І я впевнений, що є деякий відсоток людей, які запит на справедливість. Я хочу, щоб все було чесно. Якщо ви післязавтра моя дитинка спокійна, без мене, без охоронця, іде номер два. Третє завдання, яке я особисто відчуваю, ми дуже багато говоримо. Ми не показуємо альтернативу, ми не говоримо з ними. І не показуємо, звідки будуть надходження. Ми керуємо державу. А перш за все, тоді, коли ми просто серед будь-якого з українців, що ми серед суспільства. Сьогоднішньому засіданні Національної ради. Не дуже довго, але мені здається, змістовно предметно, що Україна довше доріє. Спочатку питання. Обов'язково скажу. Але мені здається, що реформа це саме про те, що я хочу жити з цієї системи. Але ми людям, мені здається, із урядом, ми говоримо про те, що кредити. Питання податків, про які ми так довго дискутуємо і кажемо, у нас буде діра в бюджеті, якщо у нас буде, наприклад, податок на виведений кредит. І ми показуємо, звідки будуть надходження. Хоча всі кажуть про податок на виведений кредит. Я доповів собі. А ви будете доповідати? Ну,